Всім привіт! Ви на каналі FitGuide, з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я вам проведу йога-практику для розтяжки, після якої ви будете почуватись легко і розслаблено. Регулярна розтяжка зменшить скутість м'язів та суглобів, а також покращить поставу і позбавить вас головного болю, напругу і дискомфорту у спині. Окрім того, стретчинг, так що називають розтяжку, зменшує рівень стресу за рахунок розслаблення м'язів. Перед початком тренування поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше подібних тренувань. А тепер почнімо! Займаємо положення стоячи, збираємо стопи разом, заводимо руки в замок, замок вивертаємо назовні, робимо вдих і через прогин опускаємося донизу. І з видихом за замком круглою спиною підіймаємось наверх. Тут пригинаємо коліна животом до стегна і вверх з видихом підіймаємось, вирівнюючи коліна. Ще таких 4 рази. Вдих, через прогин, видих, розслабляємо спину і за замком виштовхуємо себе стопами вверх. Ще 3. З видихом через круглу спину наверх. 2. Весь час працюйте замком, наче вивертаючи долоні назовні. Поправляйте, якщо вам потрібно, якщо з'їжджає замок. Вдих. І з видихом наверх. Добре. Опускаємо долоні. Стаємо на ширині кульшових суглобів, трошки ширше. І міцно стаємо стопами в пол. Долоні через сторону знов беремо в замок. Вивертаємо його знов назовні. І наче долонями ви виштовхуєте стелю. Робимо вдих. І з видихом йдемо нахил вліво, виштовхуючи праве стегно в сторону. І назовні трошки вивертаєте грудний відділ. Вдих наверх. Видих. Міняємо сторону. Вдих. З видихом знову поміняли і більше правою стопою ми штовхаємо підлогу, ліво виштовхуючи долоні. Вдих, з видихом 4, вдих, ще повторимо 2, вдих і останній раз. Вдих, йдемо наверх, розщепляємо долоні, ліву долоню опускаємо на стегно, правою долоною від правої стопи ми сильно тягнемося вверх і з видихом опускаємося донизу по гомілці, наче витягуючи за правою долоною. Переводимо погляд на праву долоню, виштовхуючи праве стегно в сторону. Тримаємо це положення 4, 3, 2, один. Вдих, з видихом міняємо сторону. Добре, вжимаємо ліву стопу до підлоги, а лівою долоною тягнемося якомога далі. Ще 2. Останній вдих. І з видихом наверх. Добре, повернусь до вас боком. Ми тепер виводимо долоні вперед і ми починаємо рух від вашої лопатки. Правою лопаткою ми штовхаємо праву долоню вперед. Не долонями, а тільки лопатками. І тут лопаткою починаємо тягнути долоню назад, а лівою відштовхуючи лівою руку вперед. І так повторимо ще 6 з видихом. 5, 4, 3, 2 і останній раз. Видих. Переводимо руки догори і тут ліву руку опускаємо донизу і ми наче намагаємося зімкнути наші пальці рук з видихом. Вдих і з видихом міняємо положення. І робимо таких ще, давайте зробимо 6 раз всього, щоб у нас було 8. У сумі ще 4. Витягуємо за маківкою і за верхнім ліктем, за куприком і за нижнім ліктем ми тягнемося до підлоги. Ще останній раз. Поміняли положення. Правий лікоть зверху, лівий лікоть знизу. І тут ми намагаємося зчепити нашого замка якомога ближче до ваших зап'ясть. А якщо у вас не виходить, це може бути таке положення або навіть таке.
Добре. І з цього положення ми тримаємо міцно замок, стопи збираємо разом і з видихом ми опускаємося паралельно полу. Якщо ця вправа вам є достатньо важкою, ви можете призігнути ваше коліно і вийти в діагональ 45 градусів і тримати таким чином, але ви повинні відштовхувати ваш верхній лікоть потилицею. І тримаємо це положення 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягуючи за верхнім ліктем, ми виходимо вверх, видих, послабляємо руки. Можете зробити кілька обертів вашими плечима, вперед і назад, і міняємо сторони. Ліва рука може піти трошки гірше, нічого страшного. Вдих і з видихом опускаємося на рівень, де вам буде комфортно і зручно, і ви будете відчувати приємне і комфортне відтяжіння у плечах. Ще тримаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. На вдиху підіймаємося наверх, знов опускаємо, робимо напівоберти, трошки ширше ставимо ваші стопи і дивіться, щоб стопи не виверталися назовні, щоб ваші пальці були обернені чітко вперед. Кладемо долоні на стегна і обережно опускаємося донизу через прогин. Захватуємо вказівними і середніми пальцями великі пальці ніг. На вдиху прогинаємося за підборіддям і з видихом, опускаючи лікті в сторони, розслабляємося і від стегнами починаємо звисати вниз. Тяжка голова, тяжкі плечі, тяжкі руки. Ще тримаємо 4. Коліна можуть бути призігнуті. Відчувайте витяжіння в попереку і ліктями себе наче підштовхуєте до підлоги через сторони. Послабляємо витяжіння, перекладаємо ваші долоні на лікті і тут ще наче ви себе витягуєте із плеча, намагаємось перед пліччями дотягнутися до підлоги. Розслабляйте шию, голову, тримаємо це положення ще 4, 3, 2, вдих, послабляємо долоні і круглою спиною обережно, повільно підіймаємося наверх. Якщо трошки у вас запаморочилась голова, то дайте собі трошки відпочити, можете прикрити ваші очі і постояти кілька секунд. Без належного догляду опорно-руховий апарат з часом втрачає функціональність. Це може проявлятися скутістю рухів, болем у суглобах та у хребті. Щоб протидіяти цьому, підтримуйте свою фізичну активність та доповніть свій раціон колагеном плюс від Фанситон. Колаген плюс – це гідролізована форма колагену, яка гарно засвоюється організмом. Він покращує стан сухожиль і зв'язок та підтримує роботу суглобів і хребтів. Додатковий вміст магнію, кальцію, вітаміну Д та інших вітамінів і мінералів покращує стан кісток і сполучних тканин рухового апарату, захищає від травмувань та сприяє покращенню рухливості. А за промокодом FitHight замовляйте колаген плюс зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Переходимо далі до трикутників. Ми попрацюємо ще з попереком. Розставляємо ширину стоп десь на довжину вашої однієї ноги, це приблизно 1-1,20 м. При цьому права стопа в нас дивляться чітко вперед, ліву стопу ми розвертаємо назовні, обережно з коліном. Коліно в нас м'яке, коліно суглоб, проте стегно повинно бути напруженим. Таз підвертаємо вперед, тримаємо куприк під себе, підтягуємо низ живота. Виводимо долоні в сторони, вдих, і з видихом ми наче тягнемося за лівою долонею, перетинаючи лінію вашої стопи. З видихом опускаємо долоні там, де вам комфортно, щоб ви не згиналися у грудному відділі. І починаємо наче з видихом відштовхуватися від ноги, а на вдиху витягувати за долоною. Тут тримаємо положення 8 секунд і можемо обережно опускатися по нозі, якщо вам дозволяє ваша гнучкість. Тут ми повинні тримати голову доверху, але якщо вам важко, ви можете обережно пустити її донизу. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. Вдих, з видихом обережно підіймаємось, міняємо стопи місцями, ліву завертаємо вперед,
вправо, вертаємо назовні, контролюємо коліни суглоб, контролюємо стегно, довертаємо таз назовні і виводимо долоні в сторону. Робимо вдих і починаємо витягуватися з видихом за долони, опускаємо там, де нам комфортно, і витягуємо зверхні долони наверх до стелі. І можемо потихесенько, коли трошки ваші м'язи звикли суглоби, потихесенько опускатися донизу. Ви тримаєте свій корпус, наче між двох стін, які наближаються одна до одної. Ще 4. 3. 2. 1. Добре, підіймаємось наверх, довертаємо знову стопи вперед. Можна вийти трошки ширше, але не дуже широко, буквально на одну стопу в сторону. Опускаємо ліву долоню на стегно, робимо вдих, підіймаємо праву долоню. І тут ми вже опускаємося з вами у найглибший ваш нахил, котрий вам доступний на даний момент. І по можливості тримайте погляд на кінчику середнього пальця правої руки, або якщо вам тяжко, можете теж опустити голову, але не затискайте плечима шию, весь час вирівнюйтесь. Тримайте низ живота, тазове дно, весь час підтягнути. Спочатку вдихайте в живіт, потім в грудну клітину, а видихаєте через грудну клітину, а потім животом довиштовхуйте надлишкове повітря. Ще один цикл. Вдих, повертаємось наверх і з видихом міняємо сторони. Ще тримаємо 8, 7, наче витягувати за долоною від стопи. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, з видихом підіймаємося і підходимо на початок нашого килиму. Руки через сторони, вдих. З видихом опускаємося донизу. Права стопа залишається. Лівою стопою робимо шаг назад. Розвертаємо задню стопу під 45 градусів під кутом. Права долоня біля стопи, праве плече фіксує ваше коліно. Куприк штовхаємо донизу. Таз подаємо вперед. Зі вдихом ми підіймаємо ліву долоню наверх і з видихом витягуємося у одну діагональ. Якщо вам незручно, ви можете підійматись або на півпалець, або можете покласти передпліччя на стегно і тримати таким чином, але намагайтесь зробити одну довгу діагональ, яка проходить через вашу долоню, плече, таз та п'ятку. Ще 4, 3, 2, 1. Добре, підіймаємося назовні і завертаємо стопу ліву вперед, а праву трішки завертаємо 45 градусів. Знову йдемо коліно в сторону, опускаємо долоню, фіксуємо плечем коліно. Таз подаємо трішки нижче, щоб він у вас не завалювався отак наверх. Він повинен бути в одну лінію з коліном. На вдиху виводимо праву долоню наверх і з видихом опускаємо у діагональ. Тримаємо ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і відштовхуємося від лівої стопи. Підіймаємось наверх, завертаємо знов стопи вперед, на видох опускаємось донизу, беремося зазовні за п'ятки або можна за гомілки зсередини, як вам зручно. Вдих, прогинаємося і з видихом опускаємося у нахил. Тримаємо це положення 4, 3, 2, 1. Вдих, з видихом обережно підіймаємося наверх. І ми ще зробимо одну балансову асану, так як балансові асани добре впливають на наше ментальне здоров'я. Тримаємо стопи разом, опускаємося донизу,
Ви можете підкласти під праву долоню щось типу книжки, щоб, якщо ви не достаєте з прямої спини, або перезігнути коліна. Але краще, щоб ноги були у вас прямі в колінах, так, краще підкласти щось під руку. Згинаємо ліве коліно, коліно біля коліна. Ми чіпляємося, дивіться, мізинець і великий палець. Вони йдуть по лінії мізинця стопи. Три пальці в сторону, десь фіксуємо долоню під плечем. Беремо лівою рукою за стопу, коліно біля коліна, і починаємо розкривати коліно назовні, витягуючи весь ваш правий бік і трохи розкриваючи коліно назовні. Тримаємо це положення 4, якомога далі відштовхуємо плече від вух. 3, 2, 1. Обережно завертаємо і міняємо сторони. Проводимо пряму лінію, згинаємо коліна, переводимо вагу тіла в ліву стопу і вивертаємо назовні коліно. Стопа біля сідниці. Тримаємо це положення. 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо. Можна трохи помалювати вісімки тазом, розслабити поперек. Стопи ставимо трішки ширше. Знов обіймаємо долонями ваші лікті і витягуємось донизу. Тут розслабляємо шию, голову, плечі, спину, грудну клітину. Можна трохи похитатися. Також можна позгинати коліно, зробити вісімки тазом. Опускаємо долоні і розслабленою спиною, хребець за хребцем, підіймаємося наверх. Збираємо разом стопи, руки через сторони, вдих, видих. І ще один вдих. Збираємо долоні над маківкою і обережно опускаємо в центр. Дякуємо собі, один одному. Дякую вам. Намасте. Пишіть у коментарях, як ви почуваєтесь після тренування. А також ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!